По-перше, мені дуже соромно і прикро, що до моменту включення в ефір я не вияснила цю ситуацію з Мінкультом. І надіюсь, що завтра, в період запитань до уряду, я озвучу це питання до і пана Резнікова, і до прем'єра, в першу чергу, власне. Він відповідає за цю політику загально. Чому кошти, які давним-давно мали бути виділені і закриті, до сих пір до вас не дійшли, і борги не є повністю фактично закритими. І чому ситуація повторюється знову? Я знаю, що умови, які виставляла держава, вони теж були важко підйомними для реалізації виконання. Тому завтра буду просити своєї фракції слова для того, щоб задати по вас в першу чергу запитання. І більше того, мені дуже дивно, чому Мінкульт і чому в уряді фактично питання інформаційної політики і безпеки передали від Мінкульту традиційно, тому що там саме міністерство називається культури і інформаційної безпеки, до Міністерства реінтеграції та окупації території. Тому що, власне, ця ланка, гілка, вона була підпорядкована міністру культури в першу чергу. І мені дуже дивно чути, що саме Резніков визначив, як перерозподілятися кошти, і чому таким волюнтаристським способом було прийнято рішення. І от сьогодні чую від вас, пані Гульсум, що буде перерозподілення коштів на більше ніж 10 мовників. Тому з своєї сторони обіцяю, що докладу максимум зусиль, і листи, і запитання, і, можливо, винести питання це на комітет гуманітарний для того, щоб і парламент теж втрутився в цю ситуацію. І АТР ми могли підтримати АТР. Дуже дякуємо вам за підтримку, пані Соломія. Но все же хотела узнать вот вашу точку зрения, почему так происходит? Это вообще сегодня вот принятие подобного решения, это государственная позиция. А что будет дальше? Сегодня перекроют голос крымских татар, перекроют крымстарский телеканал, а завтра откроют северокрымский канал, подадут воду в Крым. Что будет дальше? Ну, я теж чисто позиції, які я чую в парламенті, і апеляція до того, що канал є начебто не державний і приватний, і чому має бути індульгенція одним, а не іншим, і так далі. Це те, що побутує в дискусіях і в розмовах. Але попри все, моя позиція незмінна. Я переконана, що і кримські татари, які є в нашій фракції, і в солідарності, і є підтримка від «Слуг народу», про те, що така ініціатива має бути підтримана. Тим паче ви фактично єдиний мовник в першу чергу для Криму, кримських татар, і це річ, яка не має бути порушена. Якщо держава не може створити свій державний мовник, очевидно, вона має підтримати приватний, той, який існує. Тому тут моя позиція дуже очевидна. Будемо клопотати і піднімати це питання теж на рівень парламенту. Мені здається, що це було правильно, якби і Микита Потураєв, і весь гуманітарний комітет втрутився і надав теж підтримку вам як каналу від комітету профільного, в тому числі з інформаційної безпеки.